站旺角，乘客可以转乘荃湾线、广中环、旺角站。下一站旺角。
Thank you.
там ви віднянчимось, носимо їх на руках. Ну, правда, у кожного чоловіка є такий період в житті, коли з ним треба нянчитись, куди його треба носити на руках. Це самий ранній період в чоловічій житті. Но мы вот часто не обращаем внимания, кому мы доверяем носить их на руках. Я не знаю, как у вас, а у нас в Ленинграде нянька – это проблема, а детские ясли – это большая проблема. Хотите в этом убедиться? Пожалуйста.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.